Сьогодні рубрика «Туристичний маршрут» завела нас за 3000 кілометрів від нашого рідного Закарпаття. Ми знаходимося в одному з найяскравіших та найгарніших міст не тільки Європи, а й всієї нашої планети. Якщо ви ще не здогадалися, де ми, а я думаю, що саме так воно і є, зараз зробимо вам невеличку підказку. Ну що, готові? Тоді йдемо знайомитися з містом. Що ж, розпочнемо ми знайомство з Мадридом з площі Пуерто дель Соль, де знаходиться така от цікава відмітка в 0 кілометрів, яка є географічним центром Мадриду, а також Іспанії. Це місце настільки популярне серед туристів, що нам довелося витратити близько півгодини для того, аби записати всього декілька слів біля відмітки. Загалом же, Пуерто дель Сол схожа на серце Мадрида, до якого приводять відразу 7 різних вулиць. Саме тому зранку і до вечора тут блукають десятки, а то і сотні туристів. Ну і хто б міг подумати, що одним із символів Мадрида є ось цей от ведмедик, який так схожий на нашого, закарпатського. Зовсім недалеко від площі Пуерто дель Соль знаходиться площа Плаза де Майор, куди ми зараз і підемо. Гарні новини для футбольних вболівальників, оскільки атрибутику та сувенірну продукцію таких клубів, як Реал Мадрид та Барселона, тут можна придбати майже на кожному кроці. Йдемо далі. Ось вона, Плаца де Майор. Там пам'ятник Філіпу III, іспанському королю, який зрештою став ініціатором будівництва цієї площі. А будував її, між іншим, відомий іспанський архітектор Хуан Гомес де Мора. Як ви вже, мабуть, помітили, на будівлі позаду мене дуже багато вікон та дверей. В цьому є особлива архітектурна задумка. Полягає вона в тому, що під час правління Філіпа III саме на цій площі відбувалися всі важливі події в житті столиці, а також країни в цілому. Тут відбувалися і лицарські бої, і театральні вистави, і багато-багато іншого. Навіть корида відбувалися на Плаца де Майор. І люди, які приходили подивитися на це все дійство, вони виходили з цих вікон, дверей і дивилися, зрештою, що відбувається на площі. Серед майже безкінечної кількості площ Мадрида, за важливістю поряд з Пуерто дель Сол та Плаза де Майор, звикли ставити ще одну площу, а саме Плаза де Іспанія, куди ми також завітали. Ну а цих двох героїв, які знаходяться за моєю спиною, ви точно мали впізнати, тому що твори про них ми вивчали ще у школі. Тож знайомтеся, Дон Кіхот та Санчо Панса тут в Мадриді на площі Іспанії біля пам'ятника видатному Сервантесу.
ще одним сюрпризом, який майже відразу нагадав нам про домівку, став традиційний іспанський хамон. Той, хто живе чи виріс на Закарпатті, побачивши ці кадри, мабуть, теж подумав про наш шовдар. Проте не варто поспішати з висновками, адже спосіб приготування та культура вживання цих двох страв є абсолютно різними. І чи не єдиним, що поєднує закарпатський шовдар та іспанський хамон, є велика шана та любов місцевого люду до цієї страви. Tenemos el mejor jamón de todo Madrid. Number one. А ще Мадрид – це місто музикантів, яких тут можна знайти чи не на кожному кроці. Мабуть, помітили, однією з найбільш характерних рис Мадрида є його неповторна архітектура. Все, починаючи від маленьких вуличок і до величезних соборів та палаців, вказує тут на те, що місто будувалося для того, аби вразити кожного, хто в нього увійде. В центральній або ж історичній частині важко відрізнити, що тут було збудовано 300 років тому, а що 10. Яскравий тому приклад – це пам'ятник Іоанну Павлу ІІ, який гармонійно вписався в місцеву архітектуру. Крім того, майже на кожній малій чи великій площі тут знайшли собі місце більшість видатних іспанців, починаючи від королів і закінчуючи простими жителями міста, що відзначилися в його історії. Незважаючи на те, що на даний момент королівська сім'я в Іспанії відіграє не таку вже важливу роль, як це було ще 100-200 років назад, найкращим нагадуванням про її минулу славу слугує оцей королівський палац. Будучи побудованим близько 250 років тому, він і досі вражає своєю красою. Особливість його полягає в тому, що, як не дивно, будували його не іспанські, а італійські архітектори. Відповідно, і вийшов палац у стилі італійського барокко. Поряд з палацом є власний парк, а з вікон західної частини відкривається чудова панорама на місто. І хоча королівська родина тут більше не проживає, він серйозно охороняється, оскільки іноді використовується для офіційних прийомів, а також є одним із символів не тільки Мадрида, але й Іспанії загалом. Мадрид просто переповнений різними пам'ятками архітектури та монументами. Проте є в цьому місті й невеличкий мінус. Оскільки немає відкритого джерела води, то тут майже немає парків. Принаймні в центральній частині міста. Хоча, на нашу думку, тут вони були б зовсім не зайвими. Такий невеличкий недолік дуже вдало компенсується ось такими от фонтанами. Ну а саме місто дійсно вражає своєю архітектурною величчю та монументальністю. Тому сюди обов'язково хоча б раз в житті потрібно приїхати. На цій оптимістичній ноті кажемо Мадриду адіос, ну а ми з вами зустрінемося в наступному туристичному маршруті.